Et non. Ah oui, ça marche. Oui, ça marche. Donc bonjour à tous et merci et bienvenue pour cet événement littéraire autour de la littérature ukrainienne contemporaine. Voilà. Merci à nos amis ukrainiens qui sont évidemment parmi nous ce soir, nos amis aussi du Canada qui sont là. Enfin, beaucoup de gens sont venus de très loin, et puis aussi les personnes de la bibliothèque qui sont là, qui suivent aussi la programmation régulière de la bibliothèque. Je vais vous dire en quelques mots dans quel contexte on a fait tout cela. C'est avec Natalia Bureny que nous avons monté une manifestation autour des Ukrainiens sur la Côte d'Azur. Et l'idée était donc hier de présenter le travail d'artistes, d'un collectif d'artistes ukrainiens qui s'appelle Absinthe Reality, de faire un défilé de mode avec la maison de couture Rito Fashion House. Et aujourd'hui, donc, on fait cet événement littéraire. Et donc, je vais peut-être demander à Natalia de me rejoindre sur scène pour qu'elle vous présente l'auteur notamment que nous avons ici. Natalia, can you come with me and introduce Bonjour, madame et messieurs. Mon français n'est pas bon, c'est pourquoi Inna Stepanchuk de Paris, notre Ukrainien de Paris, va m'aider. Je vais parler ukrainienne. Цей захід, який організовується, це захід організації голландської Matrix Orange. Cet événement qui est organisé, c'est un événement organisé par une association Matrix Orange de Pays-Bas. Всі члени цієї організації канадці українського походження. Tous les membres de cette association, ce sont des Canadiens d'origine ukrainienne. І всі ми любимо Францію і Côte d'Azur, і тому ми проводимо цей захід тут. Ми дуже мультикультурні. Et nous tous, on adore Nice, Côte d'Azur, la France, et c'est pour ça qu'on aimerait bien faire des événements ici, et on est ici. Але, говорячи серйозно, головна мета цього нашого заходу – це познайомити місцеву громаду з українською культурою, з Україною і з різними аспектами її культури – література, мистецтво, фотографія. Mais en fait, le plus important, c'est de faire connaître la culture ukrainienne aux Français et tous ces aspects de sa culture, la littérature, l'art plastique, théâtre et d'autres. Сьогодні нам дуже пощастило. Я хочу представити вам двох осіб. Може, спочатку ми представимо Ларису, щоб вона сіла. Ми дуже раді привітати сьогодні Ларису Денисенко. Це одна з найпопулярніших сучасних українських молодих письменниць. Et aujourd'hui, nous avons de la chance de vous présenter Larisa Denisenko. C'est une écrivain le plus connue aujourd'hui en Ukraine et on a de la chance de la voir aujourd'hui parmi nous. Лариса має дуже багато талантів. Вона дуже цікава письменниця, вона практикуючий юрист, вона також брала участь в телевізійних шоу і також вона в минулому модель. Donc Larisa, c'est quelqu'un qui a beaucoup de talent. Le premier, c'est une écrivain très talentueuse, mais il faut dire que c'est aussi une avocate qui pratique, une juriste, et aussi elle participe à plusieurs émissions télé. Коли ми почнемо цей захід, я хочу, щоб ми це зробили інтерактивно, бо у вас може бути багато питань, і це будуть питання і відповіді, це буде цікавіше. А зараз я хочу, щоб Лариса сіла, і я вам представила іншу особу. Cet événement est organisé d'une manière interactive. Vous aurez des questions, vous pouvez les poser, on va vous répondre. Voilà, on commence. Зараз я хочу представити голландську частину нашого проєкту. І людину, яка очолює цю голландську частину, це Максим Ходак.
On aimerait bien présenter nos partenaires de Pays-Bas, d'Hollande, Maxime Chodak, qui est éditeur, et c'est grâce à lui que les œuvres sont traduites. Цікаво про Максима те, що тут простежується цікава тенденція юристів і літератури. Максим видавець, і в той же час він практикуючий адвокат. De sa part, c'est à peu près pareil. On peut avoir une tendance, la littérature et la jurisprudence, parce que Maxime, lui aussi, il est juriste qui pratique. Якщо вже ми говоримо про юристів, то Фредерік Рей, який є директор театру Ля Семеузе, директор культурних програм Le Centre Culturel de la Providence, також має юридичну освіту. Frédéric. Et voilà, pour continuer ça, on peut parler que Frédéric, lui aussi, il a une éducation dans le domaine de jurisprudence. Et maintenant, il gère le domaine culturel. Тому цю частину нашого заходу ми можемо назвати юристи і література на Côte d'Azur. Donc, comme une petite blague, on peut appeler notre événement les littéraires et aussi des juristes sur la Côte d'Azur. Зараз я хочу представити вам Максима Годака, який представить свій бізнес і чим він займається. Це буде цікавіше, ніж це зроблю я. І потім ми розпочнемо. Maintenant, on va vous présenter Maxime, qui va parler lui-même de son affaire, et mieux que Nathalie. Bonjour. Je vais parler en russe. Je vais parler en russe. Vous pouvez... Non, je crois que c'est mieux que je parle en russe, et vous traduisez. Я представляю издательство «Глагослав», которое издает уже 1,5 года книги, переводы с украинского, русского и белорусских языков, современных писателей и классическую прозу также с этих стран. Et donc il présente l'édition Blagoslav, qui édite les livres des pays de l'Est comme la Russie, l'Ukraine, Biélorussie aussi. Et c'est particulièrement la littérature des artistes contemporains, mais aussi la littérature classique. Последние 20 лет мы заметили, что очень мало было переводов с этих 3 стран. И классики, особенно с России, известны по всему миру, особенно также на английском языке. Но что касается даже классиков с Украины и современных писателей, их практически никто о них никогда не слышал. И наша цель – это поправить эту ситуацию. И мы издаем в данный момент книги на английском языке, но в будущем надеемся перейти также и на французский язык. Les 20 dernières années, après l'éclatement de l'Union soviétique, nous avons remarqué qu'il y a peu de livres qui sont traduits, des livres qui viennent de la territoire de l'ex-Union soviétique, qui sont traduits en français, en anglais et d'autres langues européennes. Donc la littérature, elle n'apparaît pas. Et c'est notre objectif de changer cette situation aujourd'hui et travailler sur la traduction-édition des œuvres littéraires qui sont méconnues, peu connues en Europe et surtout des écrivains contemporains. И мы надеемся, что через литературу мир больше поймет наши 3 страны славянские. И мы рады, что мы можем сегодня представить книгу Ларисы Денисенко «The Saraband of Sarah's Band». Также здесь на столе есть несколько книг, которые мы издали в предыдущем году. Это 2 книги других украинских писателей, с которыми вы можете познакомиться в перерыве. Et aujourd'hui, nous avons l'honneur de présenter Larisa Denisenko, qui a écrit livre Saraband. Voilà, mais aussi vous pouvez voir les livres d'autres écrivains, qui sont 2 écrivains ukrainiens qui sont présentés ici, et vous pouvez les regarder et faire connaître. Merci beaucoup de votre attention. Merci.
Ми зараз організуємо тут формат, оскільки це буде питання і відповіді. Ми почнемо з Лариси, яка коротенько розкаже про себе, те, що вона хоче, щоб ми про неї знали. І також, можливо, торкнеться трохи контексту сучасної жіночої літератури, тенденцій. А потім ми можемо відкрити дискусію, і ви можете задавати питання, і Лариса буде відповідати, так, я думаю, буде цікавіше. Donc, comme nous avons déjà dit, ça va être organisé d'une manière interactive. On va commencer par Larissa. Elle va présenter sa vie, les tendances actuelles de la littérature féminine en Ukraine. Et après, vous pouvez poser votre question et on va vous répondre. Ah, it's working. Oh, yes. Oops. Моє ім'я Лариса Денисенко. Я народилася в Києві вже виходить минулого сторіччя. Я народилася в мультинаціональній родині. Моя мама є за походженням литовкою, мій батько є за походженням угорець і грек. Donc je suis ukrainienne. Je suis ukrainienne, je suis née à Kiev, mais je suis née dans une famille multinationale. Ma mère elle est d'origine lituanienne. Et mon père, il est grec et угорець, мадяр. Et hongrois. Оскільки родина була мультинаціональна, ми спілкувалися, я спілкувалася з мамою литовською мовою, а в родині ми спілкувалися російською мовою, з бабусею, трохи угорською. Donc elle a depuis son enfance, elle a appris plusieurs langues avec ses grands-mères. Elle a parlé hongrois avec sa mère lituanien, mais dans la famille, ils ont parlé russe. В той час, коли я вчилася в Києві, Київ і Україна були частиною Радянського Союзу, і в моїй школі національним меншинством, я була національною меншиною, є записано в свідоцтві як литовка, мене позбавляли можливості вчити українську мову, тому 10 років моєї шкільної освіти я українську мову не вчила. Et elle a étudié pendant l'Union soviétique et à ce moment, pendant l'Union soviétique, elle était considérée comme minorité étrangère. Et c'est pour ça qu'elle était un tout petit peu exclue de possibilité d'apprendre, comme tout le monde, la langue ukrainienne à l'école. Et c'est pour ça qu'elle a étudié 10 ans à l'école que la langue russe. Українську мову я почала вчити в 23 роки, коли пішла на роботу до Міністерства юстиції України, де я очолювала міжнародний департамент і, власне, була однією з персон, хто докладав зусиль до входження України в Раду Європи. Elle a commencé à étudier l'ukrainien à 23 ans, quand elle a commencé à travailler au ministère de la Justice. Elle a dirigé un département. Des départements de jurisprudence internationale. Et c'est là qu'elle était obligée d'apprendre l'ukrainien. Elle a participé à la rédaction des textes qui concernaient l'entrée de l'Ukraine Ні, в Раду Європи, в Європейський Союз. À Conseil de l'Europe. І оскільки я мала досвід урядової роботи в Міністерстві юстиції, згодом в парламенті України, і бачила бюрократичні схеми і, власне, схеми становлення і злиття українського бізнесу і влади, після того я написала книжку «Корпорація ідіотів», яка, власне, є узагальненням всього державного устрою і бюрократичної схеми, котрі я відчула на своїй шкірі, перебуваючи в системі. Il a eu la possibilité d'apprendre des mécanismes de cette machine bureaucratique entre plusieurs instances gouvernementales et aussi de Conseil de l'Europe. Et avec cette expérience qu'elle a acquise pendant son travail, elle a écrit une œuvre qui s'appelle Corporation des idiots. Et donc son expérience était à la base de cette œuvre, qu'il a eu d'ailleurs beaucoup de succès en Ukraine. Власне, книжка «Корпорація ідіотів» є доволі злосною сатирою на державний лад і на бюрократів. C'est une satire très forte sur critique de État
de cette machine ukrainienne gouvernementale. А після того, як я звільнилася з Міністерства юстиції і працювати почала як незалежний юрист-експерт, я тоді набула адвокатську ліцензію і досі працюю адвокатом, веду цивільні справи. Après, elle est démissionnée de ministère de la Justice et elle a reçu sa licence d'avocat indépendant et depuis ce temps-là, elle pratique ce métier. А з 2002 року, тобто вже 10 років, я є українським літератором, одним з популярних українських літераторів. Увійшла я в літературу через всеукраїнський конкурс романів і кіносценаріїв «Коронація слова». Elle travaille dans le domaine de la littérature depuis 10 ans, depuis le 2002, et elle est rentrée à la littérature ukrainienne grâce à un concours des pièces de théâtre et des œuvres littéraires. Comment? Couronnement de la parole. Це був мій перший прозовий дебют і перший прозовий дебют українською мовою, який отримав 2003 року гран-прі конкурсу «Коронація слова». C'était son début littéraire. C'est la prose. Et cette œuvre, il a reçu en 2003 le grand prix de ce concours couronnement de la parole. На цей конкурс подаються як письменники, які вже видавалися в Україні, так і початківці. Він є анонімним. І мій текст переміг 800 інших текстів. Ce concours, il est anonyme. Elle était choisie parmi 800 personnes prétendants. Et c'est tout le monde, bon pas tout le monde, les écrivains qui étaient déjà publiés, mais aussi des écrivains débutants, peuvent y participer. Коли члени журі читали мій текст, вони думали, що це або грається досвідчений літератор, або це пише студент-чоловік філологічного факультету, і були дуже здивовані тим, що побачили 30-річну жінку-юриста. En fait, le jury, il était étonné de voir une jeune femme, parce qu'il pensait que ça peut être ou un écrivain qui est déjà reconnu, renommé, qui joue un tout petit peu son jeu, ou ça peut être un étudiant dans la faculté philologique. Ils étaient, de toute manière, que c'était un homme. І з 2003 року я вже активно публікуюся. Я автор наразі 8 книжок для дорослих, 3 книжок для дітей. Depuis 2002, elle a écrit 8 livres pour les adultes et 3 livres pour les enfants. Я так само пишу оповідання для жіночих журналів, для Еллі, для Harper Bazaar і для женського журнала. Aussi, elle écrit les articles pour les journaux féminines, comme Elle et d'autres journaux qui sortent chez nous. Так само я веду колонки для таких журналів бізнес-тижневика, як Focus, як Профіль, як Esquire. Et aussi, elle est rédactrice de colonnes dans les journaux Esquire, Focus, des journaux qui se centrent autour de business et de l'économie. 5 років я працювала на телебаченні, в мене була власна авторська програма, присвячена культурі. Вона звалася «Документ» і виходила на одному з центральних каналів України «1+1». Pendant 5 ans, et elle a travaillé sur la télévision, et elle a eu son propre programme qui s'appelait Document. Я і зараз продовжую працювати на телебаченні, але в якості сценариста. Aujourd'hui, elle continue toujours de travailler sur la télévision, mais comme scénariste. А зараз, минулого року, я запустила 2 юридичних освітніх проекти для дітей. Depuis 2 ans, elle a commencé 2 projets pour les enfants centrés sur la jurisprudence.
Один зветься це вчити правам людини, дітей. Один зветься правобукварик, він для найменших. Інший зветься абетка права. Це журнал для підлітків, який вчить розумінню прав людей і практичного застосування права в житті підлітків. L'une, de toute manière, les deux, ils s'appellent Alphabet de la jurisprudence. Il y a un peu un jeu de mots en ukrainien. Mais un journal, il est dédié aux enfants pour faire apprendre les droits fondamentaux des hommes. Et l'autre, plutôt pour les adolescents. Минулого року наш журнал для підлітків виборов звання кращого журнала, освітнього журнала для підлітків в Україні. L'année dernière, notre journal pour les adolescents, il a gagné le prix et le titre de meilleur journal pour les adolescents. Журнал «Правобукварик» був представлений в Раді Європи, і зараз якраз ведуться перемовини стосовно того, щоб англійська його версія поширювалася на інші країни Ради Європи. Aujourd'hui, ce journal, l'alphabet de droit, on travaille pour le traduire sur d'autres langues et le faire circuler dans le pays de l'Europe. Якщо говорити про українську літературу, я б хотіла розпочати з тих авторів, яких перекладало англійською мовою видавництво «Благослав». Pour commencer à parler des écrivains ukrainiens, on va commencer par les écrivains qui étaient édités par l'édition Blagoslav. Перш за все, це Марія Матіос. З її романом «Майже не все є навпаки». Première, c'est Maria Mathios avec son roman Presque tout, mais pas tout. Її можна назвати примадонною української прози. On peut l'appeler primadone de la prose ukrainienne. Її основна тема її книжок – це те, як позначаються вчинки старих поколінь на прийдешніх поколіннях. Як відбувається зневіра, як відбувається ненависть, як відбуваються злочини вже на молодих. Те, що робилося старими, як воно відбувається на молодих. Le thème principal de ce roman, c'est les faits qui étaient faits par les anciennes générations. Et quel effet ils ont pour la génération d'aujourd'hui. Et les résultats des conséquences de ces faits de l'époque et les conséquences. Говорячи про Ірену Роздобудько, видавництво «Благослав» представляло її книжку «Гудзик». Si parler de Irène Rozdobutko, l'édition il a publié son œuvre qui s'appelle Le Bouton. Її можна назвати королевою кінематографу. On peut l'appeler la reine de cinématographe. Тому що за 3 її романами вже відзнято українське кіно. Parce que ces 3 romans, il était à la base de 3 films réalisés. Зокрема, «Гудзик», який представлений тут в перекладі англійською мовою, екранізований, і це мелодрама про любовний трикутник. Par exemple, Gudzik, qui était écranisé, c'est une mélodrame, un film mélodramatique sur le triangle amoureux, d'amour. А я мушу сказати, що в українській літературі з давних давен жінки були присутні і грали активну доволі роль. Це і Леся Українка, і Олена Пчілка, і Ірина Вільде, і Марко Вовчок, і Ольга Кобилянська. І якщо в російській літературі це були поетеси, то в українській літературі це були жінки-прозаїки, жінки-драматурги, але й поетеси так само. Dans la littérature ukrainienne, les femmes, ils avaient toujours une grande place, elles étaient toujours actives. Surtout si on peut comparer avec la littérature russe où des femmes elles étaient plutôt présentées dans la poésie. En Ukraine, c'était la prose, c'était Lesia Ukrainka, Irina Vilnev. Elle a cité tous les écrivains. Ольга Кобилянська, Марко Вовчок. Зараз теж багато жінок працює в українській літературі. Я мушу сказати, що жінок-прозаїків, які виступали з вдалими дебютами, більше, ніж чоловіків-прозаїків. Aujourd'hui, les femmes, comme à l'époque,
sont toujours présents dans la littérature ukrainienne. Et on peut dire que si on compare, il y a plus de femmes dans la littérature ukrainienne que les hommes. Літературний голос жіноцтва дуже потужний, і він не є одноголоссям, він є хором, бо ми всі дуже різні. La voix féminine ukrainienne dans la littérature, elle est très très forte. C'est pas un solo, c'est une ensemble. Parce que nous sommes tous différentes et on écrit tous de différentes manières. А в нас є феміністична література, яка, власне, спрямована на захист прав жінок, і вона, такі письменники, як Євгенія Кононенко, вони відстоюють своїми текстами право жінки на реалізацію. D'un côté, nous avons la littérature féministe, dont les femmes revendiquent ces droits, comme Evgenia Kononenko. Є звичайні мелодрами про стосунки, які популярні в усьому світі. Вони так само є популярні серед читачок України. Il y a les œuvres plus ou moins simples, mélodramatiques, qui parlent des relations entre les hommes et les femmes, comme un peu partout. В цьому жанрі працює дуже багато прозаїків, від простої літератури до складної. Dans ce style travaillent plusieurs femmes écrivaines expérimentées et débutantes. Це Наталка Сніданко, Галина Вдовиченко, Міла Іванцова. Авторки, які представляють саме цю літературу про стосунки, літературу про чуттєвість, літературу про побудову стосунків між жінкою і чоловіком, між жінками і дітьми. Тобто це вічні теми, які будуть цікаві не одному поколінню письменників і зараз, і в майбутньому. Ce sont les femmes qui parlent des relations d'aujourd'hui, les relations entre les hommes, les femmes, les enfants, les grands-parents. Et ce sont des œuvres qui sont actuelles toujours et partout. Якщо говорити про мою творчість, мене можна назвати, певно, при всій моїй серйозності професії арлекіном української літератури. Si parler de moi, s'il faut parler de moi je peux m'appeler moi-même arlequin de la littérature ukrainienne. Я пишу комедії і пишу сатиру. J'écris les comédies et les œuvres satiriques. Дуже цікаво, що, власне, Сарабанда Бандесари, яка тут презентується англійською і українською мовою, як не парадоксально, це є комедія про самотність. Cette œuvre Sarabande de Bandesara, c'est une œuvre qui parle de la solitude. Про те, як мізантропу і інтроверту, який звик жити для себе і жити самому, на самоті все одно йому необхідна родина, якою б жахливою вона не була. Il parle d'un misanthrope qui est introverte, qui est bien d'être seul, qui a toujours vécu seul, mais quand même il a besoin de la famille. Peu importe, ça va être les relations très difficiles dans la famille, mais il a besoin quand même. А мій головний герой, який звик все життя, він був в нещасливому шлюбі, коли позбувся родинних стосунків, він звик жити на себе, на його голову обрушується нове кохання, діти, родичі і собаки. Ти можеш повторити розказ спочатку? Так, на мого героя, котрий після важкого розлучення звик жити сам, раптово обвалюються нове кохання, родичі цього кохання, діти і собаки. Après une séparation très douloureuse, des relations amoureuses, il tombe amoureux de nouveau. Et des côtés de sa nouvelle amie, il y a toute la famille, avec les enfants, avec des parents, avec toute l'histoire difficile qui tombe sur sa tête et sur ses épaules. І всі ці діти, собаки і дорослі люди дуже нав'язливі і галасливі, і йому дуже важко дати тому всьому раду. Il n'arrive pas à se débrouiller avec toutes ces histoires, avec des chiens, avec les enfants, avec des grands-parents et parents. De côté, il n'arrive pas. Але оскільки кохання перемагає все, він розуміє, що навіть в таких стосунках він може бути щасливим і є щасливим. В цій книжці гарний кінець. Mais il pense que l'amour, il peut tout combattre.
Et c'est pour ça, cette œuvre, ce livre, il se termine par un fin positive, parce que l'héros, il croit au meilleur. Я дуже люблю приміряти на себе чужі ролі. Письменник певною мірою є режисером і актором, тому я часто пишу тексти від імені чоловіків. Larissa, elle aime bien essayer les rôles des autres, et comme un bon acteur. Et souvent, elle écrit de la part des hommes. І Сербан де Бандесари якраз написана від імені чоловіка. Et Serban des Bandessarts, il est écrit de la part d'un homme. Сатира «Корпорація ідіотів» також написана від імені чоловіка, тим самим я дискриміную жінок і відмовляю їх вмінні бути смішними і злими. Et comme Corporation des idiots, il est écrit comme de la part d'un homme. C'est comme ça, elle fait une sorte de discrimination des femmes. Et les femmes, ils perdent la possibilité dans ce paysage d'être satiriques et drôles. Жінки залишаються янголами в цих двох книжках. De toute manière, dans ces deux livres, les femmes, elles restent des anges. А натомість в моїй книзі «Кавовий присмак кориці», котра теж тут є українською мовою, якраз жінка є класичним стервом. Par exemple, dans l'œuvre Café au goût de cannelle, la femme, elle est présentée comme une connasse. І вона буде покарана вприкінці. Et elle aura sa punition à la fin. І покарана чоловіком, який її кохав все життя, але вона того не помічала і закохалася в абсолютно інших чоловіків, які не здатні були цінувати її настільки, наскільки цінував її він. Mais elle sera punie par un homme qu'il aimait toute sa vie. Mais elle jamais remarqué ça. Elle toujours aimait les hommes qui n'avaient pas de respect pour elle. Et elle n'arrivait pas à comprendre à quel point il l'aimait. Свій новий роман «Відлуння» він вийшов минулого року. Він зветься «Відлуння. Моє життя від померлого до загиблого діда». Дуже складна назва. Mon nouveau roman, Le Reflet, le titre il est très compliqué. Ma vie de mon grand-père morte. Від загиблого до померлого. Від загиблого до померлого. Вони в англійській однаково перекладаються. Mon grand-père décédé, de mon grand-père décédé jusqu'au mon grand-père mort. Я трохи відійшла від свого комедійного жанру, мені притаманного. І цей роман серйозний про історичні події, котрі позначаються на ментальності нації. В даному випадку цей текст стосується німців, євреїв і українців, і наскільки на всіх позначився таке явище, як фашизм. Donc dans ce roman, elle n'est pas écrite dans son genre préféré de la comédie, c'est une tragédie. Et elle parle comment des faits des années précédentes marquent la mentalité du peuple. Моя головна героїня Німкеня. Il parle des relations difficiles des juifs, des allemands. Її дід був нацистом і воював на території України. Це твоя подруга? Ні. Це героїня. Вона не може бути моєю подругою. La héroïne principale, c'est une d'origine allemande. Німецька. Вона Німкеня за походженням, її дід був нацистом і воював на території України під час Другої світової. Et son grand-père, il était pendant la Deuxième Guerre mondiale, était en Ukraine, il était nazi dans le camp nazi et il était sur le territoire de l'Ukraine. А головний герой є українцем єврейського походження. L'héros principal, c'est ukrainien d'origine juive. Якраз війна пройшлася по його бабусі, по його діду. І вже в 21 сторіччі їх зводить доля, і вони досягають примирення наприкінці. La guerre, elle a touché sa grand-mère pendant la Deuxième Guerre mondiale. Mais dans le XXe siècle, ils se croisent et ils retrouvent le paix.
А мені захотілося дослідити цю тему як провина, яка тяжіє над однією нацією. J'ai essayé de comprendre dans cette œuvre comment la culpabilité qui est posée sur les épaules d'une nation. І чи здатна інша нація пробачити за те, що відбулося раніше між кількома націями? Чи здатні нові покоління пробачити це все і зрозуміти, що вони зможуть це пробачити? Et la question, est-ce que les nouvelles générations, les peuples d'autres peuples, ils peuvent pardonner les peuples, les nations qui ont fait ces massacres? Але оскільки основним лейтмотивом моєї творчості є примирення різних людей, тому що ми завжди є різними, але ми є рівними і можемо знайти мову, хоча б спільну мову, хоча б завдяки почуттю гумору, я завжди намагаюся всіх примирити, і мені здається, що це цілком нам по силах. Question, comment est-ce qu'on peut retrouver la paix? Comme Larissa, elle a toujours beaucoup de l'humour et elle arrive de réunir des gens et de faire part entre eux, trouver et trouver et essayer de trouver la réconciliation. Est-ce que c'est possible de réconcilier des peuples qui étaient en guerre pendant longtemps? Тому що я вважаю, що Бог вигадав почуття гумору задля того, щоб люди не перегризлися. Parce que elle, proprement, elle croit que le Dieu, il a créé l'humour pour que les gens n'arrivent pas à tuer l'un l'autre. Поки ми здатні сміятися над собою і посміхатися іншим, ми не переможні, як люди. Si on n'est pas capable de sourire, de rire, on pourrait pas. Dès qu'on est capable de sourire, de rire, il n'existe rien ne peut nous combattre, rien ne peut nous détruire. Ну, власне, це, мабуть, все, що я хотіла розповісти про свої тексти і про себе. Якщо будуть будь-які питання стосовно України, політичної ситуації, культурної ситуації зараз в нашій країні, я залюбки відповім вам. En bref, c'est tout ce que je voulais présenter. Et maintenant, vous pouvez poser vos questions sur la thème politique, littéraire, etc. Я хочу подякувати Інну Степанчук. Я коли була аспіранткою, я колись перекладала. Я знаю, що це дуже-дуже важко. І тому ми маємо Ірину Дмитришин, яка люб'язно погодилася допомогти нам також, щоб Інна могла відпочити. Дуже дякую, Інно. Elle me remercie, il dit que c'est compliqué de faire la traduction. Ouais. Merci. Merci. Може, я потім тоді, щоб не монополізувати, хай би на цій хвилі вже з Ларисою, а тоді Мені б дуже було приємно представити Ірину Дмитришин, котра перекладала Сарабанду Бандесари французькою мовою, принаймні для альманаху. І в мене, Ірино, до тебе запитання, як ти сприйняла цей текст і чим він міг би бути цікавим? Тому що я як автор можу говорити про нього багато, а ти і перекладач, і читач маєш свій погляд 100% на цей текст. Який він? Larissa souhaite très gentiment m'introduire auprès de vous. J'ai eu l'honneur de traduire un extrait de son roman, donc La Sarabande de la bande de Sarah, pour un almanach que les éditeurs ukrainiens ont préparé pour le Salon du Livre de Paris l'année dernière. À cette occasion, Larissa a été à Paris en compagnie d'un certain nombre d'autres écrivains, et donc sa question concernait la perception et l'intérêt de ce roman pour le public français. Et donc, ayant un avantage certain sur vous parce que j'ai lu ce roman, je vous assure que c'est une très belle satire sociale, et c'est à la fois un roman joyeux et
et qui est grave et qui, sous les traits d'humour, aborde les thèmes éternels, les thèmes de la famille, de la solitude. Est-ce qu'on est mieux seul, puisque aujourd'hui, dans nos sociétés, nous pouvons tout à fait être indépendants et se passer des autres, ou est-ce que, quoi qu'il arrive, justement dans les moments difficiles, qu'on a besoin de sentir l'épaule de la famille, et donc la lutte qui se déroule entre guillemets entre les deux héros, donc ce misanthrope introverti et sa bien-aimée qui lui donc est tout seul alors qu'elle vient d'une famille tentaculaire extrêmement présente, et il se rend compte que cette famille qui est pesante en fait peut aussi apporter un soutien et se révéler extrêmement importante dans les moments de coups durs. Et il me reste à souhaiter que ce roman soit traduit le plus vite possible en français pour que vous puissiez entrer dans ce tourbillon qui, sous la forme satirique, aborde les thèmes essentiels. Дякую дуже. Насправді найкращий комплімент, який мені зробили саме читачі, це був такий, коли вони кажуть, що вони хотіли б жити в світі, який населений героями моїх книжок. Le plus beau compliment que j'ai jamais eu de la part de mes lecteurs était de m'entendre dire que donc ils voudraient vivre dans le monde peuplé de mes héros, c'est-à-dire que le monde se transforme dans un de mes romans. Я також, напевно, забула сказати, що мої книжки неодноразово перемагали в літературних конкурсах в Україні. І, зокрема, Сарабанда Бандесари, вона отримала приз журі і читачів як краща українська книга 2009 року серед читачів та журі ділового тижневика «Кореспондент». Je voudrais également ajouter que mes livres ont été régulièrement primés dans différents concours en Ukraine, et la sarabande de la bande de Sarah que nous présentons aujourd'hui a été nommé le meilleur livre donc par les lecteurs et par le jury professionnel d'un journal, d'un quotidien économique très influent qui s'appelle Correspondant. І мені дуже приємно, що підтримати цю книжку приїхала одна з перекладачів цієї книжки. Я хочу, щоб ви привітали Світлану. Світлана, можеш дати? Et je voudrais également saluer ici la présence d'une de mes traductrices, donc Svetlana, qui avait traduit qui avait réalisé justement la traduction anglaise, donc le livre qui est présenté aujourd'hui. Коли Ірина представляла Сарабанду французькою мовою, вона так і читала, що в мене було відчуття, наче я французькою її писала. Nous avons eu l'occasion de lire les extraits de ce livre au Salon du Livre l'année dernière, et donc Larissa a beaucoup aimé cette lecture parce que à son oreille, et je dois le confirmer aussi, le livre se fonde très très bien dans la langue française, et donc Larissa avait l'impression que le livre avait été écrit en français. Але моя норвезька перекладачка, яка теж Сарабанду перекладала норвезькою мовою, вона каже, не сумнівайся, вона і норвезькою звучить так, наче ти писала норвезькою мовою. Mais ma traductrice norvégienne m'a assuré qu'en langue norvégienne aussi, le livre se fonde très bien dans la langue norvégienne. On a l'impression qu'elle a été écrite directement en norvégien. Я тепер дуже буду вдячна за запитання, якщо вони у вас є. Je vous serai très reconnaissante pour vos questions, si vous en avez, bien évidemment. Je vous propose de commencer, comme ça vous pourrez réfléchir. Ah, prochain. Non, mais c'est bon, j'ai entendu. В каком возрасте вы начали писать? Вообще, когда вы почувствовали, что вы хотите писать книги? Уже после того, как вы обрели юридическую профессию, или еще до этого? Или это с юности было? Потому что я так понимаю, что вы не литератор профессиональный, а как начали писать уже потом книги, да? Нужно перевести. Ah, il marche? D'accord. Comme ça, vous aurez un baladeur et un... D'accord.
Donc, je vous laisse là. La question concerne donc comment l'idée d'écrire, comment cette carrière d'écrivain s'est imposée à Larissa, à quel moment donc elle a eu envie d'écrire et qu'est-ce qui était cette impulsion. Я почала писати в дитинстві, але це були казки, оповідання і вірші, які, мабуть, дуже багато дітей пишуть. Замислитися стосовно писання на більш професійному ґрунті мене змусив конкурс «Коронація слова», і мені вже було 29 років. Je dois dire que j'ai toujours écrit dès mon enfance des contes, des petites poésies, des petits textes, mais j'imagine que c'est un petit peu le cas de beaucoup d'enfants. Mais c'est ce concours, le couronnement de la parole, qui m'a incité à me lancer dans cette entreprise, et j'avais envoyé mon premier texte à l'âge de 29 ans. Et si vous permettez une petite parenthèse, donc le couronnement de la parole est un concours privé anonyme, donc ouvert en Ukraine à tout le monde. Donc le jury composé de professionnels reçoit 2 enveloppes, une enveloppe avec le texte et une enveloppe avec le nom de l'auteur. Et donc le concours est anonyme dans le sens où ceux qui décident de distribution des prix ne connaissent pas l'auteur du texte, et on ouvre les 2 enveloppes, on réunit les 2 enveloppes que le jour de donc la soirée de l'inauguration, et on découvre le nom de lauréat vraiment sur scène, et ces soirées font découvrir parfois des noms connus ou parfois des noms totalement inconnus, et ce concours a véritablement donné l'impulsion à un grand nombre d'auteurs connus aujourd'hui, et puisque un des prix de ce concours est la publication, donc l'auteur qui peut-être en envoyant pas anonymement, mais un inconnu qui enverrait son texte à une maison d'édition, peut-être ne pourrait pas être choisi et publier son livre, mais donc le couronnement de la parole lui permet d'avoir l'assurance de voir son texte publié, et donc c'est comme ça que les gens qui ne sont absolument pas des professionnels peuvent, comme Larissa, se faire révéler au grand public grâce à ce concours totalement anonyme et où seule la valeur du texte compte. На той час я працювала юристом і адвокатом кількох політиків, і мені треба було лікуватися від них і захищатися, і тому я почала писати. Я так думаю, що це терапія. À l'époque, je travaillais comme juriste et comme avocate auprès de plusieurs hommes politiques, et l'écriture était pour moi une sorte de thérapie. J'avais besoin de guérir de ce travail et de ces fréquentations. Тому що наші політики, як і тоді, так і зараз, дуже сприймають право як абстракцію і закон як річ, яку треба обійти. Тому з ними дуже важко було працювати і щось доводити. Довелося писати і створювати свій світ, який тобі більш приємний, ніж той, в якому ти працюєш з ними. Le fait est que nos hommes politiques souvent considèrent le droit comme quelque chose d'abstrait et la loi comme quelque chose qui doit absolument être contourné. Et donc j'avais besoin de créer un autre monde, un monde plus agréable, où je me sentirais mieux, pour pouvoir avoir cet échappatoire par rapport au travail quotidien que je devais accomplir. І, власне, писання мене відвернуло від співпраці з політиками, і я тепер тільки за ними спостерігаю і критикую як громадський діяч і громадянин. Але я не працюю правовим консультантом жодної політичної сили. Et donc l'écriture, en fin de compte, m'a permis de quitter le monde politique, et aujourd'hui je ne travaille pas pour les hommes politiques, mais je les observe, je peux les railler, je peux en faire des personnages de mon roman, et donc l'écriture est devenue mon occupation principale. Як адвокат я працюю з цивільним правом, частково з адміністративним правом, і так само готую заяви українських громадян до Європейського суду з прав людини. En ce qui concerne dans le domaine juridique, je ne travaille que comme avocate dans le civil, donc je défends des citoyens, des citoyens normaux, et je prépare parfois leurs plaintes auprès de la Cour européenne des droits de l'homme. А стосовно моєї сценарної роботи на телебаченні, я є сценаристом кількох реаліті-проєктів. Вони частково теж стосуються юридичної діяльності, тому що там, принаймні, треба знати шлюбне право.
En ce qui concerne mon travail de scénariste, je prépare des scénarios où le droit a un rôle, notamment le code de la famille, puisque c'est quelque chose qui m'aide dans l'écriture. А телевізійники кажуть, що зі мною їм дуже пощастило працювати, тому що я вмію писати, я вмію бачити картинку, і я знаюся на праві, і мені можна платити за все тільки одну зарплату. Et les hommes de la télévision aiment beaucoup travailler avec moi parce que ils peuvent avoir en une seule personne plusieurs casquettes, plusieurs compétences. D'une part, l'écriture, et ils disent qu'il est très agréable de lire ce que j'écris parce qu'on voit tout de suite les tableaux, on voit ça se prête très facilement à l'écranisation. Et d'autre part, je connais le droit et donc ce qui fait qu'ils peuvent tout à fait avoir plusieurs, 2 en 1 ou 3 en 1 et surtout me payer donc pour payer une personne ayant les services et les compétences de plusieurs spécialistes. Мені, відповідно, з ними менше пощастило, бо мені б подобалося мати 3 заробітні плати, а не одну за ту роботу, яку я роблю. Et inversement, donc c'est moi qui ai moins de chance avec eux parce que j'aurais aimé avoir 3 salaires ou 2 salaires plutôt qu'une seule. Але я це зву горе від почуття гумору і почуття відповідальності, і, власне, намагаюся все одно робити свою роботу якісно. Bien évidemment, je plaisante et j'essaye dans tous les cas fournir un travail de qualité et un bon travail. І тому на даний момент я веду юридичну практику, я займаюся сценарною діяльністю, я пишу колонки до різних журналів. І я є головним редактором 2 журналів для дітей і пишу книжки. Треба буде ще раз мені перелічити. Donc j'écris des scénarios, je mène une carrière de juriste, j'écris pour les enfants, j'écris pour les adultes et j'ai des colonnes dans la presse ukrainienne. Et donc je travaille également pour 2 titres de presse juridique ukrainienne. І, власне, мені цікаво жити. Donc la vie est intéressante pour moi. Тому що, можливо, тому що за знаком зодіаком є близнюки, хоча я не дуже вірю в гороскопи і астрологію, мені легше працювати, коли я переключаюся з одного заняття на інше. Je ne suis pas superstitieuse je ne crois pas dans les signes de zodiaque, mais peut-être ça a quand même quelque chose à avoir dans cette multiplicité de vie, puisque je suis Gémeaux de par mon signe de zodiaque, et c'est vrai que je suis très heureuse de pouvoir passer d'une occupation à l'autre. А які виклики, на вашу думку, Ларисо, сьогодні стоять перед українською літературою і які тренди? І якщо можна, зразу, щоб я друге питання, це є громада жінок-письменниць. Чи ви підтримуєте одна одну? Бо це важко все-таки писати і жити в країні, в якій багато викликів також. Яка ситуація тут з підтримкою, з солідарністю жінок-письменниць? Тобто 2 таких питання. Donc 2 questions. L'un concerne les défis auxquels doit faire face aujourd'hui donc la littérature ukrainienne, et la deuxième question est plus spécifique donc liée au travail des femmes écrivaines, donc des auteurs au féminin. Est-ce qu'il s'agit d'une communauté qui se soutient? Est-ce qu'il s'agit d'une communauté qui se sent à part, où il y a une rivalité? Donc comment vous évoluez? Я, напевно, почну з другого питання. Je vais probablement commencer par la deuxième question. По-перше, жінки-письменниці читають одне одну, поважають і спостерігають за творчістю. Так було і, я так думаю, буде завжди, і причому це жінки-письменниці різних поколінь. Les femmes auteurs se lisent, se respectent, suivent le travail l'une de l'autre. Cela a toujours été ainsi et je pense que cela continuera. В нас були спільні проекти, коли ми писали в 5 одне оповідання. 5 жінок-письменниць продовжували одна з однієї одне цільне оповідання. Nous avons eu par exemple des projets ou des programmes où nous écrivions à 10 mains un seul texte, c'est-à-dire que 5 femmes écrivains se suivaient dans la rédaction d'un seul texte. Цього року має вийти збірка 11 письменників України, 9 з яких жінки.
Cette année paraîtra un recueil intitulé 11 écrivains ukrainiens, dont 9 seront les femmes écrivaines. Ініціаторами цієї збірки виступила Галина Вдовиченко і я. C'est Galina Vdovichenko et moi-même qui étions toutes les deux à l'origine de ce projet. Ця збірка стосується проблеми, яка є дуже болісною, дуже важливою для України, це чоловічий алкоголізм. Et ce recueil est consacré à un problème douloureux et aigu en Ukraine qui est l'alcoolisme masculin. Як, власне кажучи, позначається постійне витягування депресованого чоловіка, який пиячить, позначається на родині, на жінках і на дітях. Comment cet alcoolisme et cette lutte contre les dépendances à l'alcool, quelle est sa répercussion sur la famille, les enfants et la vie de la femme elle-même? А власне цей проект спрямований для того, щоб жінки не почувалися самими в цій проблемі, і щоб вони відчували підтримку і розуміли, що з цим явищем як можна жити, так його можна побороти. Et donc le but de ce projet est de soutenir ces femmes et de leur démontrer qu'il faut combattre ce fléau et on doit continuer à vivre faisant face à ce problème. І я думаю, що ми будемо і продовжувати надалі писати спільні збірки, тому що нам це доволі легко дається, ми одне одного поважаємо. Et je pense que nous continuerons ce genre de projet parce que le travail est toujours agréable, nous nous respectons entre nous et donc ce sont des projets qui sont dès lors faciles et agréables à réaliser. Стосовно викликів для української літератури, їх дуже багато поживи дає політичне середовище. En ce qui concerne les défis qu'elle doit faire face la littérature ukrainienne, ils sont très nombreux et en fait c'est la situation politique qui nourrit ces défis et qui en fournit constamment. А зараз ми живемо в такому середовищі, де навіть законодавчо намагаються принижувати і знищувати українську мову. Nous sommes aujourd'hui dans la situation où la langue ukrainienne est toujours menacée à la fois dans la vie quotidienne et juridiquement, c'est-à-dire il y a la législation ukrainienne qui est défavorable à la langue ukrainienne. Минулого року було ухвалено закон, який спрямований на приниження ролі української мови і збільшення ролі російської мови в Україні. L'année dernière, le Parlement avait adopté une loi qui diminue le rôle de la langue ukrainienne et rehausse le rôle de la langue russe en Ukraine. І нам, як українським письменникам, які розуміють про панівство російської мови на наших теренах і англійської мови на теренах всього світу, ми усвідомлюємо, що наш виклик полягає в тому, що ми мусимо продовжувати писати українською, видавати українською гарні тексти і приваблювати аудиторію, щоб мова не вмерла. Donc nous, écrivains ukrainiens, nous comprenons le défi et le danger que représenterait pour la langue ukrainienne la puissance ou la trop grande pression de la langue russe, tout comme probablement on peut comparer avec le rôle que joue la langue anglaise dans le monde, et la seule réponse que nous puissions apporter, c'est d'écrire en langue ukrainienne des textes de grande qualité pour lui permettre de vivre. І цей виклик стосується не тільки літераторів, цей виклик стосується і акторів, цей виклик стосується і режисерів, цей виклик стосується музикантів, співаків, всіх тих, хто працює словом. Et c'est un défi qui ne concerne pas que les écrivains, mais qui concerne aussi les metteurs en scène, les chanteurs, donc les acteurs, tous ceux qui travaillent avec la langue. Соціальні проблеми завжди будуть викликом. Соціальні проблеми треба виписувати в літературі, щоб зрештою навіть прийдешні покоління розуміли, як жили ми. І з чим ми боролися, що нам подобалося, що нам було не до вподоби. Les problèmes sociaux constituent un autre grand défi et je pense qu'il faut les transcrire sur le terrain littéraire, d'abord pour pouvoir faire face à ces problèmes et d'autre part pour permettre aux générations futures de comprendre quelle était notre vie et dans quelle situation nous vivions. А що стосується трендів української літератури, це насамперед історичні романи. En ce qui concerne les trends ou les grands sujets de la littérature ukrainienne, c'est d'abord les romans historiques.
Потрохи відкриваються архіви Служби безпеки, і ми починаємо знайомитися ще раз з нашою історією. Petit à petit, les archives du KGB ou des services secrets commencent à s'ouvrir et nous pouvons redécouvrir ou comprendre mieux notre propre histoire. Тому пишуться і реалістичні історичні романи, і так само розвивається легендотворення і міфотворення. Dès lors, on développe beaucoup en Ukraine aujourd'hui les romans historiques, les romans réalistes, mais à côté, il y a également un travail de mythologisation, c'est-à-dire qu'il y a des mythes historiques qui sont transcrits dans les textes. Судячи з успіху останнім часом трьох і романів на історичну тематику, я бачу, що читачі потребують історичного українського роману. Les récents succès des 3 romans historiques en Ukraine démontrent la demande qui existe dans la société ukrainienne et le fait que les lecteurs ukrainiens ont besoin de lire ces textes historiques. Ну і так само мені здається, що тренди на всі часи – це тексти про стосунки і тексти, які можуть тебе і розважити, і, можливо, трохи змусити замислитися. Et je pense que les thèmes éternels sont aussi très importants, notamment le thème des relations humaines qui, à chaque fois, nous amènent à réfléchir sur nous-mêmes ou nous permettent peut-être de nous évader dans une autre vie. Ще кілька років тому, 5 років, напевно, тому були надзвичайно популярними і модними романи про мандрівки, коли українці відкривали себе світу і світ для себе. Il y a environ 5 ans, le thème le plus en vogue était le thème de voyage, le thème des mondes lointains. C'est-à-dire que les Ukrainiens aimaient beaucoup, enfin les écrivains aimaient voyager et coucher sur le papier les résultats de leurs observations. І зараз продовжується ця тенденція видавати романи-мандрівки, мандрівні романи, і вони є дуже популярними серед читачів. Et donc ce thème de voyage, donc les travelogues, continue à être important en Ukraine et qui permettent à la fois aux Ukrainiens de découvrir le monde et au monde de faire découvrir un petit peu l'Ukraine. Звичайно, що більшість письменників мого покоління, які народилися і вчилися, зрештою навіть вищу освіту здобували частково за часи радянської влади, переосмислюють своє радянське життя і радянське дитинство. Et bien évidemment, ceux d'entre nous, parmi les écrivains qui ont grandi à l'époque soviétique, ont là l'occasion de réfléchir ou de revoir leur passé, leur enfance, à travers le prisme donc du monde qui les entourait. Відсутність свободи слова і дефіцит товарів в магазинах вже нами забулися, але от зараз в текстах я бачу, що ми це згадуємо, вже як минуле. Nous avons déjà oublié les absences chroniques et le vide chronique dans les étalages, dans les magasins, ou l'absence de la liberté de la parole, mais je pense que dans les textes, nous sommes ramenés dans ce passé où nous faisons découvrir ce passé que nous avons vécu. Я знаю, що в Британії і Сполучених Штатах Америки є популярними тексти, що стосуються Другої світової війни. Цього року 3 романи, які стосуються Другої світової війни, і, зокрема, і мій новий роман, жваво обговорювалися публікою. Нас теж цікавить ця тема. Je sais que donc en Europe et outre-Atlantique, on s'intéresse beaucoup au thème de la Seconde Guerre mondiale. En Ukraine, cette année, 3 romans, dont le mien, consacré donc à la Seconde Guerre mondiale, aux différents sujets de la Seconde Guerre mondiale, ont été très largement discutés. Тому що Україна почала відчувати не тільки себе як частину Радянського Союзу, а себе як окрему країну, котра теж постраждала від нацизму в ті часи. Parce que l'Ukraine ne se conçoit plus comme juste une part de l'Union soviétique, mais se considère comme une part plus large de l'Europe et un des pays qui a souffert du nazisme. І, звичайно, досі обговорюється і буде обговорюється і надалі, як і українцями, так і світовою спільнотою, таке жахливе явище, як Голодомор в Україні в 30-ті роки. Et bien évidemment, un autre sujet important en Ukraine et qui, je pense, continuera à être discuté aussi bien en Ukraine qu'à l'étranger, c'est le sujet de la famine, donc la famine qui a frappé l'Ukraine dans les années 30. Україна – країна з дуже складною історією. Ми завжди були під пануванням інших націй.
Так склалося історично, що ми були під пануванням австро-угорців, поляків, росіян. L'Ukraine est un pays au passé compliqué et difficile. C'est un pays qui a, dans l'histoire récente, pratiquement toujours été dominé par d'autres peuples, soit donc par la Russie tsariste, soit par l'Autriche-Hongrie, soit par la Pologne. Et donc, ce n'est que depuis l'indépendance, depuis les 20 dernières années, que l'Ukraine est un pays indépendant. І тому, звичайно, ще й популярні історичні романи, тому що дуже багато прогалин і таємниць відкривається зараз, тому що ми стали більш відкритими, і ми почуваємося зрештою себе народом і державою. Et cet appel, ce recours au roman historique est peut-être une réponse à ce manque, à ces trous dans notre histoire, à ces absences qui aujourd'hui ont une lecture ukrainienne ou en tout cas nous permettent de comprendre et de découvrir certaines pages de notre histoire. І тому, власне, останнім часом романи Марії Матіос і Оксани Забушко, які стосуються усвідомлення нас як нації, є так само дуже популярними серед українців. Et donc cette compréhension que nous commençons à acquérir petit à petit de se concevoir comme une nation, comme un pays qui cherche ses propres racines du point de vue de sa propre historiographie et pas de l'historiographie des pays dominants est un thème important et c'est la raison pour laquelle les romans de Maria Mathios ou de Oksana Zabushko qui cherchent à comprendre cette perception nationale de l'histoire dans le contexte européen plus large sont toujours donc importants dans la littérature ukrainienne. Нація, котра дуже довго формувалася з ускладненнями, має право зараз почуватися нацією і формуватися наново, і саме завдяки нашому письменницькому слову відчувати свою єдність і спробувати зрозуміти, якими ми є. Une nation qui a mis longtemps à se construire et qui peut-être continue aujourd'hui aussi à se construire, a besoin et a droit à ce genre de littérature qui fait appel à l'histoire, à ses racines, pour permettre justement de terminer ce processus de formation de la nation afin de continuer à vivre et d'affronter le monde en tant qu'État unitaire. Мені здається, що ми досі відчуваємо на собі, я це зву власницька ментальність країн, які панували на нашій території. Je pense que nous ressentons toujours aujourd'hui cette influence des autres nations, l'influence des nations qui ont dominé l'Ukraine et qui ont possédé l'Ukraine. А стосовно Росії, ця власницька ментальність поширюється як на землю, ми це бачимо по Криму, так і на людей. Вони дуже часто сприймають нас такими, як вони, молодшими братами і сестрами. Donc c'est un problème d'auto-identification. Cette projection de la Russie sur l'Ukraine, en fait, est intériorisée par les Ukrainiens qui souvent continuent à avoir ce complexe et de se concevoir comme le frère cadet de la Russie. Et un autre problème des relations russo-ukrainiennes, c'est bien évidemment la Crimée. Власницька ментальність поширюється на українські ресурси. La perception, ou ce que Larissa appelle la propriété autrichienne sur l'Ukraine, est liée à la possession des ressources. Donc les ressources de sol et de la main-d'œuvre. Польська власницька ментальність поширюється на землю, і особливо вони ностальгують за деякими містами, я їх розумію, бо я теж люблю Львів. La perception polonaise domine dans les questions terriennes et aussi dans la question de territoire parce que la Pologne vit toujours dans la nostalgie de cette Galicie qu'il a perdue et je peux les comprendre puisque moi aussi j'aime beaucoup Lviv, donc cette ville qui a été polonaise entre les deux guerres. І ви розумієте, як нація, яка звикла трохи жити пригнобленою і не висовуватися, нам зараз дуже важко зрозуміти, що ми вже стоїмо на прямих ногах, і нас звідусіль видно, і ми мусимо бути гідними власне своєї території, своєї нації і належністю до Європи.
Et je pense que le peuple qui a trop longtemps été rayé de la carte, qui était dominé, qui n'était pas sujet des relations internationales, mais seulement l'objet, aujourd'hui a besoin de travailler sur lui-même pour se lever et pour se sentir membre de la communauté européenne à égalité avec les autres. Власне, цей виклик як і для всього суспільства, так і для літераторів теж. Et c'est un défi qui concerne non seulement la littérature, mais aussi donc tout un chacun, donc tous les habitants de l'Ukraine. Дякую. Je vous remercie. Plus de questions? Et derrière vous. D'accord, on a encore 20 minutes à peu près. D'accord, très bien. Я думаю, що ми вже якось і закінчимо. Ви говорили, що ви працювали в політиці, і у мене такий, скажімо, таке запитання. Чи не було у вас ідеї написати роман, повість, якийсь твір іменно про, скажімо так, про долю жінки в політиці? Мабуть, про трагічну долю жінки в політиці, бо, на мій погляд, жінка в українській політиці – це дійсно трагічна ситуація, трагічна, не знаю, як сказати, доля, не доля, дуже важко. Чи не було у вас ідеї написати іменно твір про жінку в політиці? Дякую. La question concerne le passé de notre auteur qui a travaillé dans le monde politique, et donc est-ce qu'elle n'a pas eu envie d'écrire un roman donc sur la femme dans la vie politique, puisque donc la vie d'une femme politique ukrainienne peut être une vie tragique. Справа в тому, що моє відчуття до політики і до уряду я вже відобразила в сатирі, яка зветься «Корпорацію ідіотів». Це мій, власне кажучи, моє сприйняття всієї нашої політичної ситуації і урядової ситуації, яка була, зрештою, яка є. J'ai déjà parlé de la vie politique ukrainienne, et c'était un petit peu mon apport dans la description de ce monde, dans ce roman satirique, La Corporation des idiots, qui reflète la situation telle qu'elle existait à l'époque, mais qui, du reste, continue à dominer aujourd'hui. Я не думала про написання тексту стосовно саме жіноцтва в політиці, хоча, можливо, я до цього і згодом дійду. Je n'ai pas pensé, je n'ai pas eu l'idée d'écrire spécifiquement sur le sort des femmes politiques ou les femmes dans le monde politique, mais peut-être j'y viendrai un jour. Але зараз ми з моїм колегою розробляємо сюжет, який починається з того, що один письменник прокидається вранці, вмикає телевізор і розуміє, що хтось застрелив президента країни. Mais je travaille aujourd'hui sur un projet avec un collègue. Donc l'idée de ce texte part du fait que quelqu'un se réveille le matin, allume la télévision et apprend que le président du pays a été assassiné. Чим далі він читає газетні повідомлення і спілкується з органами внутрішніх справ, він розуміє, що просто хтось здійснив сюжет його роману, написаний 10 років тому. Et plus il apprend au sujet de cet assassinat, plus il se renseigne, plus il se rend compte que en fait ce qui est arrivé reprend le roman qu'il avait écrit une dizaine d'années auparavant. C'est-à-dire que son roman, son texte est en train de se réaliser dans la réalité. Він кидається шукати рукопис, його ніде нема. Et cet écrivain se met à chercher son manuscrit, puisque le roman n'a pas été publié, et il ne retrouve pas ce manuscrit. Il s'est volatilisé. І в нього вже розвивається параноя, йому здається, що за ним стежать, і його зараз будуть звинувачувати в усьому. Et donc il a une espèce de paranoïa, un soupçon qu'il va être donc d'abord qu'il est surveillé et qu'il va bientôt être accusé de ce meurtre. Далі ми розробляємо сюжет, але на всіх творчих зустрічах читачам дуже подобається початок. Et donc le sujet est en train d'évoluer, mais lors de nos rencontres avec les lecteurs, on se rend compte que tout le monde adore le début.
коли вбивають президента України, хоча ми миролюбна нація. Donc tout le monde aime cette idée de lancement, l'assassinat du président. Donc tout le monde s'en amuse, alors que je vous assure, les Ukrainiens sont une nation pacifique. Але президент зараз не найулюбленіша політична і взагалі постать для українців. Mais le président actuel n'est pas donc le personnage préféré des Ukrainiens aujourd'hui. Ми навіть розігруємо серед читачів таке жартівливе голосування, хто за те, щоб зрештою це відбулося в тексті, і голосують всі. Et donc on lance une espèce de jeu, on interroge les gens qui voudraient que donc le texte aboutisse et que ça se réalise, et donc les voix positives dominent. Це треба так довести людей, я вважаю. Donc là vous avez la preuve de la manière, le fait que les gens sont poussés au bout. Я розумію, чому ви поставили питання стосовно важкої долі жінки-політика в Україні, але ви знаєте, мені здається, що це важка доля стосуватиметься будь-кого, і жінки, і чоловіка, хто буде опиратися корупційним схемам і правилам, які встановлені людьми з кримінальним минулим. Je comprends votre question au sujet d'une femme dans la politique et je vois très bien votre allusion. Je dois dire que je pense que ce sort peut frapper aussi bien une femme qu'un homme, pourra frapper tout un chacun qui essaiera de s'opposer à la politique actuelle et au schéma de corruption et à l'illégalité qui est instauré par les gens avec un passé criminel. Бо зараз при владі в Україні дуже багато людей з кримінальним минулим, для яких існує спеціальне сленгове слово «гопники». Я не знаю, як це можна перекласти англійською і французькою мовою. Треба знати. Le fait est qu'en Ukraine aujourd'hui, un bon nombre d'hommes qui sont aujourd'hui au pouvoir ont un passé criminel et qui donc tentent d'instaurer les règles du jeu qui dominent dans le monde criminel. Чи можете говорити, власне, ваша книжка про цю реальність? Так, я можу говорити, і я вам можу сказати таке, що в моїй книзі «Корпорація ідіотів» залишилися незмінними ім'я і по батькові кількох ключових фігур в українській політиці, котрі себе не упізнали, бо вони вважають, що вони набагато кращі. Je peux en parler et je dois dire que dans mon livre, donc La Corporation des idiots, les personnages sont donc très transparents, c'est-à-dire qu'on peut tout à fait identifier puisque j'ai gardé les prénoms et les patronymes des hommes que je décris et qui de fait ne se reconnaissent pas. Après avoir lu le texte, ils n'ont pas vu les allusions et ils n'ont pas vu que c'était eux qui figuraient dans le texte. З деякими з них я спілкуюся, і один з героїв, в котрому я залишила справжнє ім'я, він читав цю книгу, і він зараз в вищій суддівській владі перебуває. Він мені сказав, який мерзотний персонаж, але він себе не упізнав. Un des hommes réels à qui je donnais mon livre et dont le nom était écrit en toutes lettres, ou le prénom en tout cas, a lu le livre, ne s'est pas reconnu. Il occupe aujourd'hui une place importante dans donc le système judiciaire ukrainien et il m'a dit mais quel horrible personnage. Це політична парадигма, коли навіть вовк вважає себе зайченятом. Donc c'est une situation où même un loup se considère lui-même comme un agneau. Чи ви не боїтеся, що якщо ці люди впізнають себе, що буде тільки сам? Ви знаєте, існують дві книги Великобританії, це так, прем'єр-міністри, так, пане міністре, які змінили, власне кажучи, і слугували для Маргарет Тетчер сигналом того, щоб вона реформувала державну службу. І так відбулося.
Donc il existe enfin, si on peut dire des précédents en Grande-Bretagne, il y a il y a un livre Oui Madame le Premier ministre, Oui Madame les ministres, et ces livres ont donc incité Margaret Thatcher, puisque elle s'est reconnue, c'était elle qui était représentée, de changer sa politique et de modifier son comportement. Donc c'est peut-être ce qui pourrait se... В нас політиком досягнув такого рівня нахабства, що вони не бояться ані свободи преси, ані тим більш відображення себе в літературі. Notre monde politique a tellement perdu la mesure et a tellement dépassé les bornes qu'ils n'ont pas peur ni de la liberté d'expression, enfin, dans la presse, ni de la liberté d'écriture chez les écrivains. Вони вважають, що вони живуть в паралельній дійсності, а ми десь в іншому. C'est comme s'ils considéraient qu'ils vivaient dans une espèce de monde parallèle, dans une autre dimension, alors que nous sommes dans un autre monde. Принаймні, корпорація ідіотів витримала вже третій наклад, і я знаю, що вона читається народними депутатами і чиновниками державної служби. Власне, не було ще випадку, що, припустимо, на мене хтось подав до суду, але, можливо, вони думають, що це небезпечно, бо мати справу не тільки з літератором, а з професійним адвокатом обтяжливо. La corporation des idiots a déjà connu un troisième tirage. Je sais que ce livre est lu aussi bien par le parlementaire que par les hauts fonctionnaires. Jusqu'à présent, il n'y a pas eu ni de procès ni de plainte, peut-être parce qu'ils ont peur d'avoir affaire à la fois à un écrivain et à un juriste. Але відверто кажучи, я думаю, що вони вважають, що це їх не стосується просто. Mais je pense que plus prosaïquement, ils considèrent que ça ne les concerne pas. Я не боюся писати про це в книжках, я не боюся писати це в публіцистиці і виступати з такими заявами і телебаченням, і радіо. Et je n'ai pas peur d'en parler ni dans mes romans, ni dans les colonnes de presse, donc dans la presse écrite ou à la télévision. Мені здається, що набагато страшніше, коли ти почнеш брехати як людина, як літератор, як правник. Je pense qu'il est beaucoup plus grave de se mettre à mentir en tant qu'écrivain, en tant que personne humaine et en tant que juriste. Бо це є руйнівним для тебе насамперед. Car c'est destructeur en premier lieu pour toi-même. Лариса, я маю запитання по книжці «Сарабанди», звичайно. Ви представниця української літератури, яка формує нового героя. Donc la question concerne le livre, La Sarabande de la bande de Sarah. Larissa, vous représentez un nouvel héros. Ваш герой взагалі, якщо чи я би була німцем, чи я би була англійцем, чи французом, він дуже мало відрізняється. Тобто це невідомо, що це українець. Це звичайний європеєць, який собі живе, який був шлюб, тоді шлюбу немає, тоді він подорожує, тоді він слухає західну музику. Тобто це західний європеєць взагалі-то. Donc le héros principal, en fait, tout en étant ukrainien, peut tout à fait être allemand, français. Donc on peut tout à fait s'identifier. N'importe quel Européen peut s'identifier à cet homme qui voyage, qui travaille, qui écoute de la musique occidentale. Тобто Україна в вашій книжці взагалі вона постає, в принципі, як та сама європейська держава, яка починає шукати, де герой починає шукати, в чому сенс життя. Коли в нього є робота, коли він подорожує, коли в нього забезпечені всі нормальні існування, тобто де він себе буде шукати далі. Donc votre héros fait face aux interrogations qui concernent tout Européen. Il est interrogé, enfin il s'interroge sur les questions fondamentales. Il a un travail, mais ce qui le préoccupe, c'est le sens de l'existence. Тобто тема одинокості молодої людини, абсурдність, повна абсурдність щоденного життя, розчарування в шлюбі. Куди, якщо б ви писали продовження цієї книжки, де себе знайде ваш Павло Дудник? Donc une question de solitude, une question de la vie à deux, une question des relations dans la société. Quelle serait la prochaine étape où se retrouverait votre héros et quels seront ses questionnements et ses défis? Мені важко відповісти на це запитання, тому що я йому подарувала родинне щастя і з ним попрощалася.
J'aurais du mal à vous répondre puisque je lui ai offert à la fin du livre un bonheur conjugal, familial et je l'ai laissé partir. Деякі герої є дуже нав'язливими і можуть до тебе приходити в свідомість і в сни. Він цього не робить. Я дуже вдячна за це. Certains héros ne lâchent pas leur créateur, continuent à les hanter dans leur sommeil ou dans leur cerveau. Le mien, en tout cas le héros principal de ce roman, ne me hante pas, ne me poursuit pas et je lui suis très reconnaissante pour cela. Тому що герої корпорації ідіотів мене не залишають в спокої, і я наразі буду працювати над продовженням, але це буде стосуватися абсурдності української судової системи. Tel n'est pas le cas des personnages de la corporation des idiots. Ce sont des personnages qui continuent à me hanter, à me poursuivre et je réfléchis aujourd'hui à la suite de ce roman qui serait consacré à l'absurde de la situation politique ou donc économique actuelle ukrainienne. Але всі мої колеги-адвокати кажуть, щоб я це починала робити, коли залишу юридичну практику. Mais tous mes collègues avocats me disent que je pourrais m'y consacrer une fois que je quitterai le travail de juriste. Дякую дуже за увагу. Je vous remercie. Дякую тобі дуже. Voir les livres, on peut, si vous parlez anglais, do you speak English? Yes. Yeah. So, si certaines personnes veulent parler avec l'auteur, c'est possible de le faire en anglais. Voilà. Et pour le reste, donc, nous vous donnons rendez-vous concernant les Ukrainiens sur la Côte d'Azur vendredi à la Galerie des Dominicains pour la prochaine exposition. Et nous vous donnons aussi rendez-vous dimanche à 17h au Centre culturel de la Providence pour la lecture des lettres de Marie Beshkirtsev et de Guy de Maupassant. Voilà. Merci à tous pour cet événement. Merci de l'avoir suivi et à plus tard. Thank you. Merci.